бажаю вам ще багато гарних років і здоров'я. Cumpleaños feliz, cumpleaños feliz, cumpleaños Валечка, cumpleaños feliz, que los cumples feliz, que los cumples feliz, que los cumples Valentina, que los cumples feliz, ура! Це так, щоб іспанську згадала, вчила ж в інституті. Привіт всім! Ой, у нас жара спала. Зараз 43, було 51 цілу неділю. Ой, так тяжко щось сказати, хочеться плакати, хочеться бути з вами. Стільки зв'язано всього знову пілі. Ну, я вже не кажу, що Валя війшла в моє життя, як сонце, мабуть, як сама найкраща квітка. Вже більше 30 років знаємось. Це вже срок. Мене питають тут, чи є в мене в Україні друзі. Є. Завжди згадую тебе, Валюша. Обіймаю крепко. Цілую. Безмежно люблю. Шлю самі найкращі вітання. Хай. Ну, те, що Даша радує, і Аліска, це вже тобі Бог допомагає. Бажати щось кращого, мабуть, тільки здоров'я. Вибачте, так сумбурно якось, я скільки років вже живу на цьому світі багато. А так і не навчилася якось володіти собою, тим, що в такій ситуації. Буду зараз просто плакати і все. Я люблю тебе дуже сильно. Те, що скучаю, то навіть нема слів. Те, що хочу бути з вами, це ясно, як Божий день, як вода, чиста. Всім великий привіт, я знаю, що в тебе зараз багато друзів. Дуже хотіла бути з вами, дуже. Ай, таке ромуче. Міль бесос. Будь здорова завжди. Ще раз цілую і обіймаю. Пока. А, ні, не пока. Ще маленький концерт. Feliz, feliz en tu día, amiguita, que Dios te bendiga, que reine la paz en tu vida y que cumples mucho más. Ще маленький концерт від Марії. Моя іспаночка. Російську мову розуміє. Хто навчив? Ментор український.